закон повинен бути підписаний і вступити в дію з 1 квітня, тому що треба всім підготуватися. Ми виправили всі неточності, всі неузгодження прибрали. По 131 статті прийняли всі рішення, і з 1 квітня ми повинні перейти на електронні закупівлі. Ну, ви бачите, як працює ця модель ProZorro. Півмільярда за неповних півроку зекономили. Дякую за увагу. Прошу голосувати. Прошу всіх підтримати. Будь ласка, колеги, голосуємо. Прошу всіх підтримати. – 227.